Через одну хвилину ми перекриваємо на території Рівного, Рівненського району всі автозаправні станції. Рівно одну годину буде перекритий в'їзд в автозаправну станцію. Лише запускаємо автомобілі спеціального призначення, тобто швидкі медичні допомоги, пожежні служби, службу газу. Через два дні, 30-го числа, це буде загальноукраїнська акція з ініціативи виступу і «Правий сектор» і «Автомайдан». Вона вже буде набагато першу чергу чисельніша, тому що ви прекрасно бачите, що зараз люди в першу чергу люди підтримують, бо вони теж не задоволені тим, що робиться сьогодні з підняттям цін на топливо. І я думаю, що ми все-таки доб'ємося того, що спільно зможемо, що ціни будуть зменшені.